Просимо до вітання найближчих родичів і з боку нашого нареченого. Я попрошу тих, кого я буду називати, піднятися, аби боярин бачив, до кого треба підійти. Найближчі родичі з боку нареченого і нареченої будуть вітати молоду пару поіменно, всі інші за бажанням. Юлія, Віталія. Поздоровляємо вас, щоб ви були щасливі, здорові, щоб ніколи не сварилися. Бо це життя, можете посваритися колись, все буває. Але, Юлія, я вважаю за тебе. Приготовиш їсти. Вийду, що посварилася. Пішла і сказала, Віталія, пішли їсти. І помиритися, не будете сваритися. Дарую вам мікроволновку, щоб ти готувала їм не їсти, Міла. Будьте здорові. Дорогі наші Юлічка і Віталя, ми вас вітаємо з вашим весіллям. Бажаємо вам крепкої дружби, адже дружба і взаєморозуміння – це є запорука гарної вашої крепкої кохання. Нехай ваше весілля сьогодні стане першим кроком у ваше щасливе сімейне життя. Ну і нехай ваша сім'я буде зразковою для всіх людей. Щастя вам і любові. Даруємо вам постій, щоб вам було тепленько і зручно. Голословним не буду. Побажаю самого необхідного – це щастя, здоров'я, розуміння, взаємопонімання і всього самого найкращого. Дорогі молодя! Вітаємо вас з тим щасливим днем. Любіть, бережіть, поважайте один одного. Нехай вальків буде повною чашою. Нехай у ньому завжди звучать дитячі сміх. Завжди у неї живе віра, надія і любов. Вірко! Я приєднуюся до побажання супруги. Привітань від хрещеної матері Кравець Галини Григорівни. Бажаємо вам щастя, здоров'я, любові і всього найкращого. Там ближче, далі. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Юля, бажаю вам, щоб у вас все було дуже добре, щоб ви понімали друг друга, щоб ви поважали, щоб у вас взаєморозуміння щоб було, щоб у вас все було дуже добре, здоров'я вам, щастя і гірко. Є добрі гості із Черкас, тітка Наталка і дядько Микола. Просимо їх до вітання. Дорогі наші діти, вітаємо вас цим днем. Бажаємо вам щастя. Три сестрички нашої весільної мами із дядьком Віталієм. Зустрічайте гостей із Росії. Тетя Лена, тетя Наташа і Катя.
Поздравляем вас с законным браком. Желаем вам счастья, любви, взаимопонимания. Уважайте друг друга, любите друг друга. И все у вас сложится. Что еще пожелать? Сегодня вам столько сказали хороших, добрых слов. Мы присоединяемся к ним. Дарим вам бумажки, чтобы Виталик не бегал к Машке, а Юля к Яшке. Дарим вам серебро, чтоб копили вы добро. Дарим вам медные, чтоб не были вы бедными. И дожили со своей любовью, своим пониманием до свадьбы золотой. Спасибо. Дорогі гості, а зараз оголошується невеличка перерва. Дорогі мої онуки, поздравляю вас всім днем, щоб вам здоров'я, щастя, всього самого лучшого в житті. Бабушка Клара. І батьки ви своїх понімали і помнили завжди. І хрещену помнили, гості приїжджали, вечерю привозили. От. І всього самого найкращого. Дякую. Наступними дивітанням запрошуємо дядька Альошу і тітю Оксану. Хочемо вас привітати, сказати кілька слів. Зичимо добра, взаєморозуміння, поваги та тепла. Хай шлях життєвий буде легким, хай все ладнається у вас. Здоров'я зичимо, любові, щасливі будьте, добрий час. Віталій, Юля, ви сьогодні серед нас самі красиві, самі щасливі. То будьте такими завжди, ми просимо всього свого життя. Щастя. І горько. Горька! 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 Ой, молодці! Ой, молодці! Дякую. Сестричка Діана із братиком Вадимом уже привітали нашу молоду пару, а сестричка Наталя з чоловіком Михайлом чекають своєї черги. Чекають, не дочекаються. Вітаємо вас з цим днем і хочемо побажати вам достатку здоров'я та мирі живіть.
свою половинку до віку любіть. Будьте щасливі разом кожну мить, і це почуття крізь життя пронесіть. Гірко вам! Гірко! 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 Це рости. Віталій і Наталя, Оксана і Альона, Таня і Юра, Віталій і Лєна. Є наші старости. Ми вас вітаємо з цим днем. Желаю вам жизни восхитительной, долгой, интересной и счастливой, ярких дней и вечеров пленительных, и судьбы успешной и счастливой. Пусть родные балуют любовью, оптимизмом пусть лучится взгляд. Будет замечательным здоровье, и дела все ваши пусть идут на лад. Счастья, любви вам и добра! Горько! Я хочу привітання зробити вам обох, але акцент зробити на тобі, щоб ти була доброю шиєю у свого голови. Якщо ти будеш добре нею вертіти, все буде ладитись, все буде у вас нася. І щоб велося, і жилося. А щоб велося і жилося, як найкраще. Ми вставляємо до цього, щоб найкраще все було, ми копілочку вашу положимо. А щоб найкраще велося у наших молодят, просимо гостей привітати нашу пару всіх підряд. Дружечка моя дорогенька, підходь ближче до мене, не тікай. Нехай щастя буде тим осередком, біля якого гуртується вся родина. Вітайте нашу молоду пару, наливайте чарочки, не забувайте їм гірко кричати. Вітати наших молодих, юні і неодружені. Ми від усіх однокласників, хоча нас тут не так багато, бажаємо вам довгих і щасливих років разом у подружньому житті, багато щирих і приємних моментів, багато дітей, щоб вони були такі гарні і розумні, як ви, і щоб ви ніколи в своєму житті не знали біди. Гірко! Просто Рустам, симпатичний і неодружений. Ні, одружений. Шановні Віталія, Юля, хочу вас привітати з цим щирим днем, побажати вам всього найкращого, взаємопонімання. Ніколи-ніколи в житті не вірте нікому, ніяким словам, ніяким, поки не впевнитесь на власні очі. Так що довіряйте друг другу, любіть друг друга, пусть у вас будуть діточки гарні. Я хочу своєю дружиною привітати, живіть дуже довго, щасливо, і пусть у вас буде все гаразд. Дуже добре, коли в родині є вірні і надійні друзі. Одні з таких друзів – Ігор і Тетяна. Просимо їх за слово. Шановні товариші, уважаємо господа, тихо! Ви знаєте, що на партійних зборах стукали вилкою по графіну. Ну, графіну нема. О, молодець. Тетяна Васильівна, молодець.
так, я все понимаю. Дорогі друзі, я хочу поздоровити це молоде, як це сказати, тільки починаючи з моїх друзів. Якщо трошки буду картавити українську мову, я її дуже люблю, але іноді починаю волнувати. Я як подивився на цю свою дівчу, на то декольте, я забув, що я сюди прийшов. Борисе, ви ж думаєте, призвати? Нормально. Значить, що я вам бажаю? Дорогі діти, бережіть своїх батьків. Чого? Я хочу, щоб вони вам воспитали ваших дітей, воспитали дітей ваших дітей, повидавали замуж, поженили. Ну, а потім, як схочете, зробите їм серебряну, хтось я ту саме брильянтову свадьбу. Це буде 75 років сумісної життя. А зараз піднімаю цей келих за ваше здоров'я, за ваше благополуччя, за те, щоб у вас було багато красивих, щасливих дітей. І кажу вам, горько! Ми вас щиро вітаємо, безмежного щастя вам людського бажаємо, завзяття в роботі, поваги людей, і хай здійснюються ваші плани блискучих ідей. Хай крокують по життю здоров'я, щастя, радість і вдача, і нехай вам небо прихилиться до ніг, а зорепадом здійснюються ваші мрії. А Бог хай вам посила на ваш поріг, будьте гарні в любові і надії. Будьте щасливі, будьте кохані, будьте любимі, уступайте друг другу, і все буде вам хорошо. У кожного із них є два сірничка. Нехай не замориться ваша рука. Сім'я в них на двох, сьогодні одна. Тому вручаємо їм ось цю єдину пачку спічок, сірників. Тримайте, будь ласка, двома руками. За нашим сигналом будете одночасно підпалювати сірнички. Не спішіть поки. І свою свічечку запаліть. Якщо першою загориться свічечка у нареченого, значить чекатимемо хлопчика Віталійовича. А якщо першою загориться свічечка у Юлі, чекатимемо дівчинку Віталіївну. Отож, можете голосувати. Віталій чи Юля? Раз, два, три, почали! Час, як то кажуть, вирішити це питання. За другим столом ми будемо ще раз голосувати на хлопчика і на дівчинку кошти збирати. А поки що, дорога родина, давайте дружно візьмемо одне одного за ручки і покажемо нашим молодятам родини, дружне, сімейне коло. Порадуйте молодяток, підніміть, будь ласка, ручки, покажіть усі. Ось це, руки підтримки, руки, які завжди будуть вас обіймати і вам допомагати. Тому зараз швидесенько чарочку налили, а перед тим, як випити, поверніть, будь ласка, голову до того, хто сидить справа від вас. І скажіть, я так тебе давно не бачив, скучився, давай обійматися. Замічав, яка ти гарнюня. А тепер треба щиро посміхнутися до того, хто сидить напроти вас. І ведемо такий діалог. Один каже, давай вип'ємо. А другий відповідає, давай нап'ємося. За нашим весільним столом є старости, сватові і свасі відмовляти категорично забороняється. Тому все, що вони вам наливають, всі гості дружно до